1 листопада в урочистість всіх святих архієпископ М'ячеслав Мокшицький очолив святу месу на польському військовому меморіалі та виголосив проповідь. Зі словом до присутніх звернувся генеральний консул Польщі у Львові Рафал Вольський. Після молитви біля могили невідомого воїна архієпископ М'ячеслав Мокшицький віддав почесті на українському меморіалі УГА та очолив молитовну процесію алеї Маличаківського цвинтаря. Zaduszny, święto zmarłych, dlatego że wszyscy myślami kierujemy się do w sposób szczególny do naszych bliskich, dzięki którym zawdzięczamy nasze życie, naszą wiarę, nasze wychowanie. 2 листопада, у день спомину всіх померлих вірних, львівські римокатолики традиційно зібралися біля могили святого Йосифа Більчевського на Янівському цвинтарі. Святу месу очолив архієпископ М'ячеслав Мокшицький, а проповідь виголосив настоятель митрополичої базиліки отець прелат Ян Нікель. Далі львівський митрополит очолив молитовну процесію алеями кладовища, де освятив 3 віднайдені і відновлені могили, зокрема поховання польського письменника Стефана Грабінського. То є повім тіло моє, яке за вас буде видане. Увечері 2 листопада, в день, коли церква згадує всіх вірних померлих, митрополичі базиліці у Львові архієпископ М'ячеслав Мокшицький очолив святу месу в намірах померлих архієпископів і єпископів та виголосив проповідь. Чотирнадцятого листопада в парафії святого Михаїла Архангела отець Яцек Коцур гостював священиків львівського деканату, які зібралися на свій день спільноти та духовної віднови. Новообраний духівник львівського деканату отець Микола Лучок виголосив конференцію на тему зловживання владою та сексуальні зловживання, скоєні помітною кількістю духовенства і богопосвячених осіб. Зокрема, проаналізував заклик папи Франциска, який Святіший Отець скерував у листі до Божого люду, оприлюдненого 20 серпня. Були також обговорені поточні питання з життя деканату та планування спільних душпастерських ініціатив. Смачна та радісна агапа була звершенням для спільноти. Powiedział do apostołów, wydajcie wieść. I to jest także misją Kościoła, aby pomagać biednym, słabym, chorym. 15 листопада відбулася щорічна підсумкова зустріч членів друзів фундації «Даймо надію», які підсумували роботу за 2018 рік і обговорили найближчі плани, а також перспективи на майбутнє. Зустріч розпочалася зі спільної Євхаристії, яку очолив митрополит Львівський. У своєму слові, яке скерував до присутніх, нагадав євангельську правду «Віра без учинків мертва» та подякував волонтерам фонду за їхню активні пожертви. Нагадаємо, головною метою фонду є здійснення благочинної діяльності та опіка над дітьми, які мають важкі хвороби, та їх родинам, що потребують як матеріальної та психологічної підтримки. Ірина Галамай, президент фонду, представила звіт за попередній рік діяльності. Зокрема, вона розповіла про чисельні заходи, які організувала фундація протягом року, скеровані до головної мети – поширення інформації про важкохворих дітей та благодійні збірки для допомоги своїм підопічним. Дев'ятнадцятого листопада урочистою Євхаристією у Львівській катедрі відкрилося щорічне пленарне засідання капітули митрополичої базиліки та численно зібраних священиків, що прибули на реколекції. Святу месу очолив митрополит Львівський архієпископ Мокшицький, якому співслужили єпископ-помічник Едвард Кава, єпископ-емерит Мар'ян Бучик, а також єпископ Едвард Білогловський з Жешова,
котрий на запрошення архієпископа очолив реколекції для священників нашої архідіецезії, що розпочалися ввечері у Вищій духовній семінарії. До числа львівських каноніків долучився отець Яцик Коцур, котрого митрополит призначив почесним каноніком львівського капітулу за заслуги для львівської архідіецезії та ревного служіння настоятелем в парафії святого Михаїла Архангела у Львові останніх 16 років. Новообраний канонік склав урочисту присягу на Євангелії та вдягнув відповідний духовний стрій. На завершення святої меси отець канонік Яцик Коцур від імені всіх священників привітав архієпископа з 10-ю річницею інгресу до Львівської катедри, що відбувся 22 листопада 2008 року. Ім'я Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. O Panie, daj sługom Twoim serce, które obejmie całe ich wychowanie i przygotowanie. 19 листопада о 15.00 у Львівській митрополичій Курії відбулася зустріч Ради священників та деканів Львівської архідіецезії. Зустріч розпочалася спільною молитвою до Милосердя Божого в каплиці Курії, яку очолив архієпископ Мокшицький. Архієпископ підсумував головні події минулого року, які відбулися в житті архідіецезії, а також привітав новообраних членів Ради священників. На зустрічі були обговорені поточні душпастерські справи та представлення пропозицій і рекомендацій на майбутнє. Зокрема, порушувались питання, пов'язані з душпастерством в парафії, щоденні проповіді, катехізація дорослих, залучення мирян у життя церкви. Допоможи, абysmy byli godni Twego królestwa, abyśmy nie byli niewolnikami grzechu. Від 19 по 22 листопада у реколекційному будинку митрополичої вищої духовної семінарії у Брюховичах тривали реколекції для священників. На запрошення архієпископа Мечислава Мокшицького провадив їх єпископ-помічник Жешовської дієцезії Едвард Білогловський. Реколекції завершилися святою месою, яку 22 листопада у спогад святої Цицилії очолив єпископ-помічник львівський Едвард Кава. Увечері 23 листопада в митрополичій базиліці відправлено дві святі меси в інтенції єпископа Рафала Кирницького, котрий відійшов до вічності 23 роки тому. Святу месу українською мовою очолив єпископ-помічник львівський Едвард Кава, а польською єпископ сеньор Маріан Бучик, котрий виголосив проповіді свідчення про багатолітнього настоятеля львівської катедри. Тим, скільки було страждань, турбот, і він то залишив. І коли сьогодні ми чуємо Євангелія, Христос каже, що дом Божий, тобто храм Божий, має бути храмом молитви, то можна сказати, отець Рафал, бо так його всі називали, ж на кінець, навіть як був єпископом, дбав про ту чистоту. Не тільки, пам'ятаємо, 80-х років зробили там ремонт тих розписів в центральній частині катедри, назовні, але також дбав про те, щоб ten Божий дом, яким є душа людська, була чиста і була повна Бога. І працював для всіх, як сам сказав, навіть нераз 70% працював для греко-католиків, тих, котрі хотіли бути вірними апостольської столиці, католицької церкви. Двадцять листопада у всіх храмах Львівської архідіецезії духовенство і вірні молилися за жертв голодоморів в Україні. В екуменічній молитві духовенства і мирян біля пам'ятнику Тараса Шевченка у Львові, якого очолив митрополит Львівський і Сокальський Української православної церкви Київського патріархату Дмитрій Рудюк та архієпископ митрополит Львівський УГКЦ Ігор Возник взяв участь отець Олег Соломон. О 16.00 всі прилучилися до загальнонаціональної хвилини мовчання, а опісля духовенства представники місцевої влади і громадськість запалили лампадки. Cari fratelli e sorelle, ieri l'Ucraina
Наступного дня папа Франциск після проказування молитви Ангел Господній проголосив: «Дорогі брати і сестри, вчора Україна спогадувала річницю Голодомору, жахливого голоду, спровокованого радянським режимом, який спричинив мільйон жертв. Картина, що викликає біль. Нехай же ця рана минулого стане для всіх закликом, аби такі трагедії більше ніколи не повторювалися. Молімося за цю дорогу країну і за дуже очікуваний мир». Двадцять 5 листопада в митрополичій базиліці у Львові з нагоди десятиліття інгресу архієпископа Мячеслава Мокшицького відбувся концерт хору і камерного оркестру «Ніколаус» з Польщі та презентація книжки «Секретар двох пап» львівського видавництва Святого Павла у 40-у річницю обрання святого Івана Павла ІІ намісником святого Петра. На урочисту подію прибули єпископ-помічник львівський Едвард Кава, єпископ-сеньор харківсько-запорізький Мар'ян Бучик, духовенство і вірні з багатьох парафій. Серед гостей були архієпископ Львівської української греко-католицької церкви Ігор Возняк, генеральний консул Республіки Польща у Львові Рафал Вольський, представники громадськості міста та достойники з Польщі. Про роботу над книгою «Секретар двох пап» та її перекладом і видання українською мовою розповіли архієпископ Мячеслав Мокшицький, автор «Польський тележурналіст» Кшиштоф Тадей, директор видавництва Святого Павла, отець Маріо Шкравець, перекладач Віта Якубовська. Святою месою, яку звершив апостольський нунцій в Україні архієпископ Клаудіо Гуджероті 25 листопада у реколекційному домі Львівської архідіецезії в Брюховичах, завершила щорічні спільні реколекції для католицьких єпископів України латинського і візантійського обрядів. В них брали участь єпископи РКЦ, УГКЦ і Мучаківської греко-католицької єпархії. Посилення весні захитаються. Дуже добрі були реколекції. Мені самому так імпонують власне такі роздуми, які є, опираються на екзегезісі Святого Письма, на такому глибокому екзегезісі. І тому цей час якраз мав можливість такої поживи, біблейської такої поживи, де ми через роздуми мали наблизитися до особи Святого Йосипа, такої тихої постаті, але яка в свою чергу дуже багато робить. Читаємо сьогодні про знищення, зруйнування Єрусалиму. І пригадаємо собі дещо, деякі події, які попереджували це зруйнування. Тому що це зруйнування дуже сильно пов'язане з пасхальною тайною. Ми чули слово про зруйнування Єрусалиму. І отець проповідник говорив, що, можливо, ми живемо теж в таких часах, коли багато що руйнується. Руйнуються, можливо, наші погляди на життя, руйнуються різні світові системи суспільного порядку. Ми навіть чуємо, що Україна починає жити в стані війни. Отож, те Боже Слово через такі, можливо, апокаліптичні образи нам дає надію, що все зруйнується, все знищиться. Але те Боже життя, яке є, яке є присутнім, яке розвивається в тілі церкви, воно не знищиться. Можливо, такого типу потрясіння деколи і потрібні, щоб ми зрозуміли, що є основне, а що другорядне у нашому житті. І саме от те Боже Слово на такій позитивній, оптимістичній ноті завершило наші духовні вправи. Це той самий дар.
цитуючи з одної книги слова, що ми живемо в часі, коли маємо ідеологічне цунамі, а вже нам не допомагає класти якісь заборони з мішками піску, але треба нам будувати ковчег, треба нам будувати малі спільноти віри, щоб і церква була тою спільнотою, де дійсно можна буде жити свою віру. Це є дуже важливо, щоб ми, єпископи, розуміли серйозність часу, в якому знаходимося, щоб не обманювати самі себе, що на богослуження приходить іще багато людей, тому що треба нам видіти з одного боку цей екзодус сотень тисяч людей, які нам відходять за кордон і з тою небезпекою, як вони поводяться або будуть поводитися потім в тому іще більш секуларизованому світі, не є наш. А з другого боку також дійсно, що секуларизація затягує людей, та негативна, яка відволікає від церкви, і тому потрібно будувати на доброму фундаменті. I konferencja rzymokatolickich episkopów, a także władyków synodu Ukraińskiej Grekokatolickiej Cerkwy mali cię szczęścia i cię radość, lasku відbuty razem rekolekcji, jaki prowadził otec Roman Laba Paulin, це біблійста, і він трошки нас провадив стежкою єпископа. Хто то є єпископ, які його завдання, яке повинно бути його служіння і відповідальність за цей костел, який йому нам довірив, єпископи довірив Христос. Це зробив на прикладі святого Йозефа, яка тут біля нас також цілий час товаришувала, ця статуа, фігура святого, який є покровителем костела, церкви. І він нас цю екзегезу показав нам, як є дуже важлива роль єпископа, що на єпископ – це цей фундамент, на якому стоїть церква, стоїть костел. Тому що святий Йосип називається Редемпторіс Христос, тобто хранитель відкупителя. А хранитель страшник грецькою мовою буде епіскопос, тобто той, хто дивиться зверху, епіскоп, значить дивитися зверху. І єпископ покликаний бути стражником. По-перше, так як святий Йосиф, стражником Ісуса Христа. Що це значить? Значить берегти життя Ісуса Христа в Його церкві. Щоб тій дійсності, де Христос являється, спільнота церкви, віра, Слово Боже, наука церкви, щоб вони були захищені, щоб це віра, яку сповідували апостоли, щоб вона була без змін до нашого часу. І єпископи є гарантією, можна сказати, такої стабільності і такої континуації і захисту депозиту віри. Теж єпископ покликаний, щоб стерегти родину, тому що родина є місцем, де Бог об'являється, де об'являється Ісус Христос через таїнство подружжя, але також через знак родини, тому що родина є земним знаком Пресвятої Трійці. В другій половині дня в реколекційному домі Львівської архідіецезі розпочалася щорічна братня зустріч єпископів РКЦ, УГКЦ і Мучаківської греко-католицької єпархії –